Суперником команди Айнарса Багацькіса стала збірна Угорщини. Зустріч у місцевому палаці спорту «Юність» зібрала понад 2500 вболівальників. Протягом усього поєдинку команди демонстрували рівну гру, проте на заключних секундах четвертої чверті гості зуміли здобути бажаний результат. У підсумку – перемога угорців 62-60. Я дуже задоволений цією перемогою. Це дійсно великий крок до майбутнього чемпіонату Європи. Рахунок сьогодні був не надто великим на нашу користь, але ми намагались битися за кожен м'яч. Дуже важка кінцівка, проте ми зуміли довести гру до перемоги. Через це хочу привітати всю нашу команду. Ми грали проти дуже і дуже досвідченої команди. Угорці були швидше, сильніше, агресивніше, і ми розуміємо, що не втримали їх. Загалом ми готувались до такого перебігу подій на майданчику, але наприкінці гри не втримали суперників. Прикро, але в останні хвилини ми грали не у свій баскетбол та приймали невірні рішення. Це й призвело до такого результату. Загалом угорці нас не здивували, адже ми були готові до такого важкого матчу. Дякуємо запорізьким болівальникам за неперевершену атмосферу під час гри. В іншому поєдинку групи F чинні чемпіони Європи словенці вдома розібралися з австрійцями 85-78. Таким чином, одноосібним лідером групи з двома перемогами в активі є команда Угорщини. Другу позицію, маючи кращий баланс забитих та пропущених, посідають українці. Третя – збірна Словенії. Замикають турнірну таблицю австрійці. Наступні матчі відбору на Євробаскет 2021 відбудуться наприкінці осені. 28 листопада збірна України зіграє у Словенії, а 30 листопада прийматимуть австрійців.